У Мукачеві запрацює комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Таке рішення прийняли депутати на позачерговій сесії міської ради. Ще у березні було прийнято попереднє рішення про реорганізацію «Центру первинної медико-санітарної допомоги» комунальної форми власності у комунальний некомерційний заклад. Що це означає? Це означає те, що заклади, які мають статус некомерційного підприємства, мають можливість заключити угоду з Національною службою здоров'я і значно змінити умови фінансування самого закладу. А що саме? Якщо на сьогоднішній день на кожного мешканця в державі виділяється 240 гривень на рік, то тепер змінюються умови фінансування на кожного мешканця, який заключив угоду з Національною службою здоров'я, в середньому буде виділятися 370 гривень. До цього часу на кожну особу держава виділяла на рік фіксовану суму 240 гривень. Зараз ця сума буде відрізнятися залежно від вікової категорії. Найбільше будуть отримувати дітки від 0 до 5 років, вони будуть отримати 1480 гривень на одного мешканця. Пенсіонери 750 гривень будуть отримувати на одного мешканця. І найменше буде працездатне населення, і це є логічно, з 18 до 40 років, вони будуть отримувати 370 гривень. Але не треба переживати тим мешканцям, які не заключили угоду з сімейними лікарями. Фінансування на наступне півріччя також буде, але в розмірі 240 гривень. Тому зацікавленість є як пацієнтів, так і лікарів заключити угоду з Національною службою здоров'я. Також депутати затвердили статут та передавальний акт балансових рахунків, матеріальних цінностей, активів та документації. Працівників закладу переведуть у новий з 12 червня без проведення конкурсу.